Новини в ефірі «ЮА Поділля» у студії. Для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Далі коротко про такі теми. У Віньковецькому районі розпочали несанкціоновані ремонтно-реставраційні роботи у церкві, яка є пам'яткою національного значення. Понад 3 години сьогодні Хмельницький стояв у заторах. На 10 гектарах в Старій Ушиці встановили сонячні панелі, такі ж обладнають ще на 5 гектарах. У селі Адамівка Віньковецького району розпочали несанкціоновані ремонтно-реставраційні роботи у Свято-Покровській церкві, яка є пам'яткою національного значення. Зняли купол, дерев'яні балки та повністю обдерли штукатурку до каменю. Про це заявив заступник директора з питань охорони культури спадщини Хмельниччини Сергій Шпаковський. За його словами, роботи проводяться без проектно-кошторисної документації. Ми спільно з відділом культури Віньковецької районної державної адміністрації викликали поліцію. Поліція тут провела розслідування і зараз, звісно ж, розглядається питання щодо порушення кримінальної відповідальності. Стаття 298 Кримінального кодексу України – це руйнування пам'ятки. Тут руйнування пам'ятки, по суті, незнання законодавства. Люди її хочуть зробити, і ми це підтримуємо, але відповідно замкнуте коло, це треба з документацією проводити. Наразі матеріал готується до ефіру. Подробиці дивіться у випуску новин о 20:30. На 10 гектарах в Старій Ушиці встановили сонячні панелі. Такі ж мають встановити ще на 5 гектарах. Про це повідомив голова Староушицької ОТГ Анатолій Тимчук. За його словами, будівництво сонячної електростанції розпочалось весною цього року. В стадії ще будівництва не до кінця завершено. Будівництво передбачає більше 10 робочих місць. Фірма «Екофутури Стара Ушиця» зареєстрована в нашій громаді. Тобто і оренда, плата за земельні ділянки, і податки заробітної плати будуть залишатися у місцевому бюджеті. У Старій Ушиці планують збудувати ще одну сонячну електростанцію, додає Анатолій Тимчук. В цьому році розроблені, майже розроблені всі дозвільні документи на сонячну електростанцію, якщо по розмірах це 50 гектарів, і набагато потужнішу 30 мегаватт. І якщо все нормально, до кінця року ми вже підпишемо договори оренди на ці земельні ділянки, а в 2020 році цей проект будемо реалізовувати. Ймовірна причина поламки 3 тягових підстанцій у Хмельницькому – це зношені силових кабелів. Про це нам розповів головний інженер міського комунального підприємства «Електротранс» Олексій Ковтун. За його словами, їх треба замінювати кожні 10-12 років. Нагадаю, сьогодні о 7 ранку на підстанціях аварійна ситуація виникла на високовольтних кабелях, які знаходяться під землею. Через це знеструмило контактні мережі, якими рухаються тролейбуси. Найбільш завантаженим був центр міста. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Внаслідок пошкодження силового кабеля номіналом 10 кВт, 10 тисяч вольт, було знеструмлено 3 наших тягових підстанції, які живлять контактну мережу, і, на жаль, повністю паралізовано рух електротранспорту, громадського електротранспорту. На теперішній час вже все відновлено і тролейбуси їдуть. 9:30, центр Хмельницького. 7 ранку тут у заторах стоїть чи не весь транспорт. Лідія Наконечна чекала на тролейбус 40 хвилин. Розповідає, їхала з зупинки Перемоги, що на Зарічанській, на залізничний вокзал. Рано чекала хвилин 40 і запізнилась на електричку навіть з утра на Зарічанській. Бо ні в ту сторону, ні в ту не було. А 21-22 сіла, то все рівно пробки не встигла. В ту сторону на вокзал або 5-й, або щоб через дорогу перейти, або 9-й до кінця. Нічого не було. Від 20 хвилин 8-ї не було нічого. І що тепер будете робити? Нічого, вертаюся додому. Тетяна Коваль розповідає, їде в мікрорайон Гречани. На пільгове місце у маршрутку, каже, водії не беруть. Не взяли. Друга група не взяла. Не взяли. А що сказали? Нема місця, все. У мене 2 тільки місця. А в іншу взяли. Чи збільшили кількість пільгових місць? Більше. Чи берете по звичайному тарифу? Всі, хто їдуть, всіх забираються. Двері. Збирати всіх? Андрій Томчук – водій тролейбуса. Пасажирам, які підходять, пояснює, немає електрики на контактній мережі. На даний момент я знаю, що просто немає напруги, десь там
це чи постанція, чи високовольтний провід перебити під землею. Олександр Тагіїв працює 19 років кондуктором. Розповідає, про причини зупинки електротранспорту йому не повідомили. Ми їхали з Катіона на Раково. Ну, вже, мабуть, 2,5 години не стоїмо вже. Зупинилися, ми думали, що десь аварія сталася. Люди почали питати. Я пішов, подивився, нема аварії, а потім кажуть, що нема по городу електричності, всі стоять. Головний інженер електротрансу Олексій Ковтун каже, така проблема у місті виникла вперше. То дійсно була така аварійна ситуація, яка сталася, ну, напевно, за історію нашого підприємства вперше. Основною причиною такої ситуації стало те, що зношеність наших технічних ресурсів, зношеність цих силових кабелів. Якщо нормативна експлуатація такого кабеля 10-12 років, після чого він підлягає заміні, на жаль, вони от є у нас, працюють і по 40, і більше років. Рух тролейбусів повністю відновили об 11:30. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Марш за права тварин вдруге відбудеться у Хмельницькому в неділю 15 вересня. Акція всеукраїнська. До маршу одночасно долучаться 24 міста України за ініціативою гуманістичного руху U-Animals. Співорганізаторка акції у Хмельницькому Анастасія Козак розповіла, ходу розпочнуть о 12-й годині з Майдану Незалежності, пройдуть центральними вулицями міста до кінотеатру Шевченка. Цей марш, він має дві мети. Одна є така загального характеру, грубо кажучи, за гуманність. Тобто усі, хто розуміє, що от до тварин потрібно ставитись гуманно, вони мають долучитися до цього маршу і поєднувати його 11 принципів. Зокрема, це те, що якщо тварини є слабші за нас, то ми, як люди, типу, сильніші, маємо їх захищати. І конкретно є три тематичних підгасла. Зокрема, це те, що дельфінарії – це хлорована могила для, зокрема, дельфінів. Наступне підгасло – це те, що, звичайно, хутро має належати тваринам, тобто максимально скоротити кількість використання тваринного хутра, тому що це, звичайно ж таки, і шкодить тваринам, вони їх вбивають, знищують. До цього хочуть привернути увагу і безпосередньо, щоб цирки були без тварин. Анастасія Козак додає, на заході підійматимуть питання встановлення притулку для котів у Хмельницькому. Завтра відбудеться останнє у цьому році заняття в рамках проєкту «Фітнес-сіті» в обласному центрі. Про це йдеться на офіційному сайті Хмельницької міської ради. Заняття розпочнеться завтра о 9 ранку на стадіоні «Поділля». Нагадаю, загальноміський спортивний проєкт «Фітнес-сіті» стартував цьогоріч 4 травня. Щосуботи на стадіоні хмельничани мали можливість відвідувати безкоштовні заняття шейпінгу, пілатесу, кросфіту та зумби. Це була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі о 20:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!